Одяг під брендом «Пустовіт» продається в Україні, Європі та Сполучених Штатах. Його носять Софія Ротару, Олена Пінчук та Тіна Канделакі. Подекуди сукні від вінницької дизайнерки коштують дорожче, ніж вироби знаменитих італійських та американських колег. Лілія Пустовіт не розкриває фінансових результатів свого бізнесу. Однак, за дослідженнями журналу Forbes, щорічний обіг її підприємства складає не менше 2 мільйонів доларів. Для українського світу моди – це чимала цифра. Дизайнерську кар'єру Пустовіт можна розділити на 2 етапи – до Франції та після. Перший, як у всіх, після навчання у Вінницькій школі, Київський інститут легкої промисловості, швейна фабрика у Молдові. Там Лілія Пустовіт розробляла форму для поліції та прикордонників. Аж поки у 1996 році на одному із показів у Вільнюсі на її колекцію не звернув увагу французький кутюр'є Даніель Ештер. Запрошення на роботу у Францію Пустовіт вважає своєю найбільшою професійною удачею. Через рік Пустовіт повернулась в Україну. Все довелось починати мало не з нуля. Дизайнерка видавала по 2 колекції на рік і дуже швидко справи пішли вгору. У 2014 році Пустовіт розробила сукню для інавгурації першої леді Марини Порошенко. Сьогодні вінницька дизайнерка входить в сотню найвпливовіших жінок України. Є президентом Української ради моди та очолює її експертний комітет. Лілія Пустовіт займається йогою, не носить хутра і не їсть м'яса. У 46 років вийшла заміж та народила первістка.